Водний світ є водний світ. Британська газета The Sunday Times тим часом з посиланням на своїх інформаторів, але, очевидно, не названих, написала про те, що колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон провів таємну зустріч із президентом Венесуели Ніколасом Мадуро у Каракасі. Джонсон прибув до Каракасу з Домініканської республіки, де свого часу відпочивав з родиною. Прибув він на приватному літаку і, за повідомленнями журналістів Sunday Times, я нагадаю, посилаються на неназваних інформаторів, пробув у Венесуелі менше ніж 24 години, але при цьому ці ж джерела кажуть, що колишній прем'єр-міністр обговорив із Мадуро вторгнення Росії на територію нашої країни, а також інформацію щодо можливого постачання зброї та іншої техніки із Венесуели на Росію. Він також обговорив умови нормалізації відносин з Великою Британією, яка не визнає насправді легітимності Мадуро. Тут в їхній газеті сказано, що це зрештою президент, але це правильніше назвати Ніколаса Мадуро все ж таки диктатором. Росіяни насправді метушаться не просто так, тому що, як ми прекрасно знаємо, дрони, у тому числі українські, активно працюють на території Росії, завдаючи ударів по російських НПЗ і таким чином унеможливлюючи, перепрошую за тавтологію, можливості російського військово-промислового комплексу. Навіть про це написала британська розвідка, проаналізувала, точніше, як атаки українських безпілотників по об'єктах на території Російської Федерації вплинули на нафтопереробну галузь Росії. І от зазначають у відомстві, що, ймовірно, нафтопереробні потужності Росії тимчасово скоротилися через численні удари українських дронів по нафтопереробних заводах по усій Росії. Аналітики при цьому нагадують, що 1 березня 2024 року Росія запровадила 6-місячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін на внутрішньому ринку на тлі зростання цього попиту. І вони кажуть, що заборона експорту зменшить тиск на постачання і дозволить Росії провести ремонт на своїх НПЗ. Будемо сподіватися, що ненадовго. Але розвідка при цьому британська вказує, що ремонт швидше за все займе більше часу, ніж зазвичай, оскільки західні санкції вони перешкоджають імпорту до Росії деяких необхідних компонентів, які могли би пришвидшити цей процес. Тому російський уряд буде особливо чутливим до зростання цін на бензин та інші товари повсякденного вжитку напередодні президентських так званих виборів на території Російської Федерації. Я нагадаю, вони мають відбутися 15-17 березня. Тобто зовсім скоро, навіть менше ніж за тиждень.